усім, друзі! Я хочу зараз з вами на цьому відео розглянути стильну куртку для дівчинки від бренду Carter's. Ця куртка виготовлена з вітронепродувного та вологого сіткого матеріалу, що дозволяє вдівати її, коли на дворі вітер або ж дощ. Спереду є дві накладних кишені, які відсіваються за допомогою ліпучок. Ззаду курточка трішки довша, ніж спереду. На поясі є еластична гумка. Також на рукавчиках є манжети з гумками, які будуть краще захищати вашу дівчинку від вітру та дощу. Куртка відсівається за допомогою застібки блискавки. Всередині повністю з плісовою підкладкою, окрім рукавчиків. Рукавчики з поліестеровою підкладкою. Таку стильну та практичну куртку ви можете придбати в нашому інтернет-магазині ilovemami.com.ua. Для того, щоб не помилитися з розміром, переходьте, будь ласка, до таблиці реальних замірів, що є у нас на сайті. Дякую вам за увагу, до зустрічі!